Катерини Касьяненко мистецтвознавці називають дивом, явищем не вітчизняного, а планетарного значення. Втім, насправді не потрібно й добре знатися на живописі, аби лише кинувши погляд на полотно юної мисткині, відчути справжність її мазка. Твори Катеринки, її так називають близькі, календаря, виявилися не хитким містком з минулого, а радше дороговказом. Так відчуває і сама художниця. Люди мають згадати все ж таки своє коріння, подивитися і осягнути те, що це є дуже важливо в нашому житті. Бо така прогресуюча урбанізація, вона нівелює якось особистість і людське життя. Я вважаю, що це не є добре. Катерина поза образотворчістю себе не уявляє. Можливо, тому, що зросла у мистецькій сім'ї, а можливо, справді зупинився на ній перст Господній, аби саме вона донесла світу істину. Закордонний живописний світ уже її визнав, віддавши за Покрову головну нагороду Паризького осіннього салону у 2003-му. На батьківщині Катруся презентується вчетверте. Її багатозначний живопис, сповнений ліризму і виваженого прорахунку, знову дивує і зачаровує. Катя має внутрішнє, дуже багато внутрішній духовний світ, багатючий. Я не думаю, що оця форма, яку вона знайшлася, і вона буде через 10 років, через 20, повторюється, не буде. Вона без кінця буде шукати щось інше, бо вона така є, вона художник по-справжньому. Щастя, завершивши грандівський проект, Катерина відчуває, що перегорнули лишень іще одну сторінку вселенського календаря. Тож можна починати наступну. Нам лайком прийшов. Як тут Валерія знає? Давай. Це ж ювелірна робота. Казала, що ти є. Ну что, Вероника пошла? Веронику сняла, да? Уже не с клеточкой ранее. Вот, да, где? Снимаю. На, папечку снимаю. А как же? И всех снимаю. Да, и вас снимаю. Меня это точно не надо, а хороших людей на память. Это надо. Я рада, что все так приятно. Ну, там не гуем, а гуем. Насила кольца? Нет. Ну, уже в духе, кто бы не говорят. Ну, давай. Мы здесь стали 15. Что? А это что, а вы на, да, вы на прыжке. Я так понимаю, что это не так.
Я буду приймати. Так, да. Спасибо.